Прокинувся, бахнеш шлянку води. Загрався сидіти вдома? Піди на вулицю. Загрався бути на вулиці, свалюй звідти. Покохався з малою, помийся сам і помий малу. Хочеш перекусити? Задучи абрикоси замість снікерса. Люди навколо викликають непереборне бажання ненавидіти їх. Спілкуйся більше з тваринками. Не знаєш, що почитати? Почитай Річарда Баха. Не знаєш, що подивитись? Подивись документальний фільм про воду. Не знаєш кого послухати? Послухай мене, і послухай уважно. Якщо ти нічого не будеш змінювати, то твоє завтра буде таким самим, як і твоє сьогодні.